святая школа, святой Евгений. Є важливий день для сьогодні наш, для нашої церкви, тут яка існує на Святої Святотворці Абрунсельної Дані. І це перший раз, я думаю, що в житті, коли є випуски семінарістів, святкуються в нашій церкві. Це наша парафія дуже радіє і готова завжди прийняти, щоб побачити, як це все робить. Тому що більшість ми приходимо на Вамбрук, але більшість людей не має змоги, щоб побачити випуск наших семінарістів. Ми дуже раді, дякуємо вам, дякуємо Богу за ваш труд, за вашу працю, яку ви ведете в нашій православній церкві, щоб кожна душа спаслася тут, на цій землі американській. Хай Бог вам дасть сильне здоров'я і просимо, і молимо вашого благословення. Дівчатка, молодці. Слава Ісусу.